Шановні друзі, ми спробуємо записувати інтерв'ю кожного дня для того, щоб максимально вас інформувати. Ми записали інтерв'ю з головним лікарем Визирської громади, з Еліною Миколаївною Концевою. Вітаю! Доброго дня! Ми вирішили розповісти, як зараз працюють медичні заклади громади. Ну, а поки зараз іде з населенням така міграція, мабуть, хтось повернувся до рідних місць. Яка структура медичної допомоги в громаді? На сьогодні в Визирській громаді працює дві амбулаторії. Одна знаходиться в селі Визирка, друга амбулаторія знаходиться в селі Першотравневе, де постійно працюють лікарі та медичні сестри. Також у нас в громаді є 5 ФАПів. Один знаходиться в Вільшанка, село Любополь, потім село Калинівка, село Кордон і село Дмитрівка. Всі ФАПи і амбулаторії забезпечені кадрами, і в усіх амбулаторіях і ФАПах є лікарі і є фельдшери. Тому на сьогоднішній день ми працюємо в штатному режимі і, в принципі, надаємо допомогу всім, хто звертається до хворих. Ми виїжджаємо. На сьогодні ми максимально намагаємося розгрузити екстрену медичну допомогу для того, щоб вона була там, де вона більш потрібна. І ми виїжджаємо на виклики, лікарі знаходяться на телефонах 24/7, всі декларанти знають телефон і мешканці громади в тому числі. Як зв'язок із лікарнею у Доброславі, готові будуть там надати допомогу, якщо це буде потрібно? Так, звісно, ми співпрацюємо, і наша медична спільнота Одеської області, ми всі на зв'язку з будь-якою лікарнею, також Доброславською лікарнею. І мешканці громади повинні розуміти, що на сьогодні в зв'язку з таким станом в країні планові госпіталізації поки що вони не актуальні, є тільки екстрені госпіталізації. Якщо є якась потреба, ми виїжджаємо, ми робимо знеболення, ми можемо зробити ін'єкції в перитонічному кризі. Також ми працюємо, як і працювали, загальний аналіз крові, загальний аналіз мочі при потребі. Ми працюємо, співпрацюємо з усіми стаціональними відділеннями і особливо з Доброславською багатопрофільною лікарнею. З Одеською обласною лікарнею теж є зв'язок? Так, з усіма лікарнями Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Є велика комунікація, і директор департаменту завжди і чує нас, і готова допомогти, тому у нас гарна співпраця. Що із швидкою допомогою? Як працює? Те, що ми розуміємо, як первинна ланка сімейні лікарі, що багато дуже визовів швидких медичних допомог. Це по-перше. По-друге, вони більш потрібні. Я думаю, що всі люди це розуміють в іншому місті. Тому ми максимально намагаємося розвантажити швидку медичну допомогу. Тобто попередити, якщо можна, жителів громади, щоб, по-перше, до сімейного лікаря звертатися? Так, в першу чергу звертайтеся до сімейного лікаря, і ми визначаємо, наскільки це все серйозно, і будемо разом приймати рішення. Ну, з якими проблемами ось у такі скрутні часи можуть звертатися люди у першу чергу? Які хвороби ось так вистрілюють, якщо можемо так казати? Ми розуміємо, що в першу чергу це зараз дуже вразлива категорія населення. Це люди з гіпертонічною хворобою, люди, в яких знижена і імунна система, цукровий діабет. І, в принципі, люди, які не мали мобільні групи, через те, що таке навантаження на нервову систему. Багато людей, які панікують, багато людей, які не можуть контролювати свої емоції. Через те зараз дуже багато і кризів, і головна біль, і стараємося всім допомогти. Людям з хронічними хворобами потрібно
постійно приймати свої препарати, які були призначені раніше лікарем або будуть призначені при огляді з сімейним лікарем. Не забувати, що все ж таки потрібно заспокоїтися і приймати ті рекомендації, які надає лікар. Не займатися самолікуванням, а все ж таки краще зателефонуйте до лікаря, і він надасть вам адекватні рекомендації щодо стану вашого здоров'я. Ось обставинах сьогоднішнього дня, які рекомендації для людей, яка ось покроковість у їх діях потрібно бути? По-перше, якщо ви себе відчули погано або у вас піднявся тиск, в першу чергу треба заспокоїтися, не панікувати, зателефонувати своєму сімейному лікарю і чітко розповісти про всі симптоми, які у вас присутні. Чи то головний біль, чи то запаморочення, чи то біль в потилиці, чи тремтіння, чи серцебиття. Саме головне – спокійно розповісти сімейному лікарю, для того, щоб лікар швидко і адекватно і правильно прийняв рішення щодо вашого стану, якщо ви не можете прийти до медичного закладу, до амбулаторії, до ФАПу. Якщо людина може звернутися до амбулаторії, то в амбулаторії завжди є, на даний час є лікар, є медична сестра, і ми зможемо адекватно надати допомогу медичну. Наприкінці програми хочу, щоб ми ще раз повернулися з початку і сказали, що зараз у таких умовах по-новому працюють і амбулаторії, і сімейні лікарі. На сьогодні ми розуміємо, що стан в країні вкрай тривожний для всіх пацієнтів. Хочеться сказати, перше, без паніки. По-друге, якщо у вас є хронічні хвороби, і ви знаєте, що у вас підвищений тиск, якщо у вас цукровий діабет, якщо, наприклад, там головний біль, в першу чергу потрібно звернутися до свого сімейного лікаря у будь-якій ситуації. Якщо ви почуваєте почуття задухи, теж треба звернутися до сімейного лікаря. Ви потім уже скоординуєтеся, або це екстрена медична допомога, або це ургентна госпіталізація до стаціонарного відділення, яке буде визначено. Якщо не буде зв'язку із сімейним лікарем, як пацієнту себе вести, що робити? Якщо немає зв'язку з сімейним лікарем, у нас в Фейсбуці є офіційна сторінка «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги» або моя сторінка особиста «Еліна Концева». Будь ласка, якщо не буде телефонного зв'язку, ми зможемо в Фейсбуці, наразі як буде зв'язок, ми зможемо надавати всі рекомендації. Будь ласка, можете писати мені особисто. Можете писати на нашу сторінку, і ми будемо регулювати всі питання. Дякую за участь у програмі, за інтерв'ю. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з головним лікарем Визирської громади Еліною Концевою. Дякую за участь у програмі. Бувайте здорові!